Сьогодні в Одесі спробують запустити котельню на Шкодовій горі. На центральному рівні вирішено питання з запуском котельні, яка обігріває там 1500 будинків. І саме сьогодні має бути підписано акт передачі між підприємством «Укртранснафтопродукт» і фондом держмайна, а потім фонд підпише договір з одеськими комунальниками. Разом з тим має вирішитися питання з опаленням будинків від відомчої котельні керамічного заводу. Завод не працює, а з собственниками цього заводу ми спілкуємося на протяжении вже останнього місяця з Петром Моїсеєвичем. Вони обіцяли погасити задовженість, це долги населення за прошлі отопительні сезони. Вроде як сьогодні вони повинні були вже погасити суму в 197 тисяч гривень для того, щоб отримати номінації на газ і включити відомство котельню, яка отаплює відомство 3 жилих будинки.